За кермом поліцейського «Пріосу», який катає маленьких миколаївців, начальник миколаївської патрульної поліції Віталій Данила. Він каже, акцію проводять вдруге. Перший день, коли ми зробили це рівно рік тому, ми зробили Різдво з копами, катали дітей, і ми побачили, що такий ажіотаж і багато діток, які не знали про це. Тому зробили ми анонс щодо даної події. І підготувалися трішки більше, вже є дві патрульні машини, тому що ми бачимо, багатенько є охочих, які хочуть вже покататися разом з патрульним. Віталій Данила каже, приємно здивувало, що багато хто з дітей казав, що хоче бути поліцейським. Це враження насамперед для мене, як для керівника патрульної поліції, я бачу те, що це потрібно робити частіше і постійно, тому що саме діти – це наше майбутнє. Бути полісменом, коли вирости, хоче Назар Усачов. Зараз хлопцю 8 років. Ми вже каталися на поліцейських машинах, клацали і говорили в мікрофон. Ян Скачков на захід прийшов із друзями. Каже, залюбки покатався на поліцейській машині та задоволений подарунком, який отримав. Дітям вражає більш загроза, ніж дорослим. І тому поліцейські повинні більше допомагати дітям, чим дорослим. Щоб діти більш довіряли поліцейським, я гадаю так. Співробітники патрульної поліції підготували для дітей інтелектуальні конкурси. Всі учасники акції отримали солодкі подарунки від копів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.